Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Черговий випуск новин до вашої уваги. Сьогодні об 11:30 в обласному архіві до Дня Соборності України відкриють виставку «Незалежність. Крути з лука». Експозиція складатиметься із 4 розділів. Це документи Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, свідчення бою під Крутами, публікації спогадів учасників подій. Розповіла новинам заступниця начальника відділу інформації і використання документів обласного архіву Ольга Дешлюк. День Соборності відзначають щороку 22 січня в день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. Указ про День Соборності України президент України підписав 21 січня 1999 року. Тернопільські поліцейські розглядатимуть версію доведення до самогубства студентки з Нігерії Бадмус Рафіат. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, за результатами розтину тіла дівчини, причина її смерті – отруєння невідомою речовиною. Більше про це у сюжеті. Сьогодні рідні загиблої звернулися до поліцейських, щоб озвучити свої версії, каже Олександр Богомол. Він розповів, яку інформацію зараз перевіряє поліція. Під час огляду місця події ми вилучили справді ємкість з-під отрути. По результатах розтину ми маємо інформацію, що вона померла від отруєння невідомої речовини. Взято відповідні біологічні зразки для того, щоб визначити цю речовину. Маємо сьогодні доступ до її мобільного телефону і маємо ще додаткові версії про те, хто міг бути причетний до, скажімо так, або суїцидальних намірів, спонукань або до смерті цієї дівчини. За словами Олександра Богомола, 16 січня тіло дівчини знайшов тернополянин біля будинку її одногрупниць на вулиці Тролейбусній. Він викликав поліцію та швидку. Дівчину без свідомості та в стані клінічної смерті госпіталізували до медзакладу. Там вона померла. В квартирі одногрупниць поліцейські знайшли прощальну записку. Почерк у ній зараз перевіряють слідчі. Студент медуніверситету Еммануель Турксон надав нам фото цієї записки. За його словами, в перекладі з англійської в ній йдеться: «Будь ласка, вибачте мене, я люблю всіх, я не можу це зробити. Скажіть, що ніхто в цьому не винен, це все, що мені залишилося». Це головний корпус Тернопільського медичного університету. Тут на факультеті іноземних студентів навчалась студентка Бадмус Рафіат. Їй було 24 роки, вона навчалась на 6-му курсі. Бадмус мали відрахувати з університету за те, що 15 січня вона не склала іспит з педіатрії, розповів студент з Гани Еммануель Турксон. Якщо поглянути на факти, хтось на 6-му курсі за 3 місяці до випуску дізнається, що виключений з університету і не може нічого з цим зробити. Людина мусить повертатися додому. Ми всі знаємо, що якщо виключать з університету, візу відмінять. Ми мусимо їхати додому, і більшість з нас не має шансу повернутися назад в цю країну, бо отримати візу знову дуже важко. І повертатися назад на перший курс, ти вчився тут 6 років. Це дуже важко прийняти. На факультеті оголосили день жалоби, розповів декан факультету іноземних студентів Петро Сельський. За його словами, сьогодні іноземні студенти можуть не відвідувати заняття та опрацьовувати їх самостійно. Також він повідомив, що 17 січня о 12:30 студенти-іноземці зустрілися з ним та ректором медичного університету Михайлом Кордою. Студенти намагаються якимось чином піднімати питання, щоб іспити ставали легше. Вони роблять версії, що, можливо, якраз те навантаження під час іспиту могло спричинитися до події, що сталося. Вони намагаються робити якісь спроби і пропозиції щодо полегшення системи навчання. Еммануель Турксон розповів, що вимагали тоді студенти. На протесті ми знали, що університет має свої стандарти. Ми розуміємо, що їх не можна порушувати. Але ми розуміємо, що стандарти мають бути не в форматі погроз. Повідомлення від іноземних студентів полягало в тому, що, щоб ми не робили, ми почуваємося під тиском. Ми хочемо вчитися в комфортабельному середовищі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу «Раптова смерть». Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. В Тернопільському національному медичному університеті навчається 2364 іноземних студенти з 50 країн, повідомив декан факультету іноземних студентів Петро Сельський. Thank you.
Сьогодні в мультимедійній лабораторії Тернопільської обласної бібліотеки для молоді розпочнеться курс «JavaScript» для початківців. Відвідувачі читальні безкоштовно навчатимуть створювати інтерактивні веб-сайти та додатки, розповів організатор Борис Кобильник. За його словами, курс складається із 10 занять. Це всі новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. Наступний дивіться уже о 8:30.